Друзі, а ми повертаємося у студію файного ранку. Оце не було за планом. Так, це насправді сюрприз не тільки для глядачів, а й для, власне, ведучих файного ранку. І до нас у студію завітала Лілія Парі. Це, власне, людина, яка є постійним експертом нашої рубрики «Ранкова руханка», а також інструктор з йоги та флай-йоги. Доброго ранку, Лілі. Доброго ранку. Раді вас бачити. В першу чергу, ми вас вітаємо сьогоднішнім днем, тому що сьогодні день йоги, і ви маєте безпосереднє відношення до цього. Ну, дивіться рубрику до кінця, ми тому що буде ставати ногами на цвях. Екстремально, у файному ранку це відбудеться зовсім згодом, але ми хочемо в першу чергу вас запитати, коли розпочалася ваша історія з йогою, так, і що було таким мотиватором, щоб саме цим займатися? Ну, я професійний спортсмен, перш за все, і за освітою викладач з фізичного виховання та культури. І моя йога почалася з травм, які потягнули за, після 10-річного професійного спорту. Я закінчувала спорт легкоатлетика, мій спеціалізація, стіпільчес. І насправді набрала дуже багато травм. І травм хребта, і колін, і наступ. І треба було чимось собі допомагати реабілітувати, коли майстри, з там невропатологи дивилися спину, вертеброли і так далі. Всі кажуть, що таке, спина постійно болить, що ніхто не може нічого сказати. Одна жінка, яка має там вже 40 років стажу, невропатолог каже, у вас недорозвинуті м'язи спини. У мене очі такі, це каже, після того, як я штангою працювала, спортсмени надзвичайно сильно тренуються, працюють, каже, вони не розвинуті. Я не могла зрозуміти, як таке взагалі може бути. І дійсно, направду, як правило, тренують м'язи основних групів м'яз, а ті дрібні, які доходять до міжхребцевих дисків, які утримують поставу безпосередньо дуже плотно от, біля нервових закінчень, біля дисків, не доходять. І я почала купатися, як же ж собі можна допомогти, і вийшла на таку систему, на цілу методику йоги, і мені надзвичайно вона підійшла, сподобалася, і саме головне, що в ній є можливість росту. Ми от з попередніми гостями говорили про те, що йога – це безпосередньо не тільки вправа, а й харчування. Також вегетаріанка чи як? Чи ви комплексно йогу? У мене немає такого досвіду великого вегетаріанства. Я тільки 5 років всього-навсього не вживаю м'яса, риби. От зараз пробую молочні продукти. Трохи через літо. От, нас це просто все корисно. Але тому, організм все окей, тобто, ну, ходять, дай шашлика, дай шашлика, шашлика, маржоба, шашлика, дай. Нормально трави поїжджати, і все окей? Та насправді так багато, це все в голові, це все прив'язки ума. Просто ти дивишся на це, як на їжу, і все. Саме головне, якщо людина десь хоче себе націлити, намірити, не робити насилля над собою. Якщо ти це через силу робиш, там ходиш, там ні закриваєш, або там не дивишся, як інша людина їсть, не бажаєш їй щастя, як то кажуть, в тому, що вона робить. Ну то для чого взагалі таке робити? Мене ще цікавить момент стосовно харчування, тому що побутує дуже багато міфів, зокрема в соціальних мережах, в інтернеті. Чи це правда, що перед заняттями йогою краще майже нічого не їсти? Все залежить від метаболізму особисто людини, тому що є люди з різною швидкістю травлення і метаболізмом. Якщо в людини дійсно не дуже добре травиться їжа, вона може відчувати дискомфорт. Багато скруток йде, багато вправ на збільшення моторики перистальтики кишківника, багато стимулюється точок насправді під час тримання. Взагалі самі асани – це є стимулювання життєво важливих точок, які розміщені по всьому тілу. В йозі вони на санскриті називаються марми. От, і ти через вправи до них, там, наприклад, простимульовуєш, м'яко їх пропрацьовуєш. Тому люди, які відчувають, що в них от, є утруднення з цим, то, звичайно, не рекомендують навіть 2 години до тренування. От, люди, яких швидкий метаболізм, можна навіть за годину, за півгодини до тренування щось легке перекусити собі, щоб вони не відчували знову ж таки той голод уже. От, і все. А пити водичку так само в залежності від конституції. Є люди, яким показано пити воду, а є, яким от, власне, не потрібно. Тобто це все доволі індивідуально. Так, за конституціями. Насправді, нашу ви принесли цвяхи в студію. Так, ми от хочемо розпитати, що це за дошка з цвяхами, як вона називається і для чого вона взагалі. Ну, якомусь треба, хлопці, це 50-ка, не то. Ні, це сотка. Це хіба сотка? Так.
Боже, яка ти розумна! Тато, привіт! Так, це завдяки татові. Це дошка садху, вона називається в йогі. Так, надзвичайно терапевтична така річ. Я її отримала в подарунок. Бачите, які подарунки йоги отримують від мого товариша Юрія Бриля. І на цій дошці ми практикуємо чутливість. Дошка садху, вона определяє рівень і ступінь напруження в тілі. От, наскільки людина зажата, наскільки людина напружена, наскільки людина не може відпустити оце все з свого тіла. Коли ти стаєш на цвях і починаєш відпускати напруження, можна досить добре прослідкувати. В когось воно зразу починає так, як ціп'яком ловити, і людина просто не знає, ну ніби як шок такий трохи получає. І вона от просто зразу моментально хоче сходити, вона відчуває оце. То може безпосередньо вже проводити оце відчуття, тобто його чуть-чуть підтягувати в коліна, в бедра, в спину, потім знову трансформувати, тобто гратися вже з цим. Може стояти довгий час. От, насправді в нас в залі, от ми зараз собі взяли такий ніби як челендж чи що, як зараз дуже модно називати. Після кожного тренування ми з дівчатками стаємо і дуже хороші вже так помаленьку результати. Скільки часу? Ну, є такі, що ми по хвилині стоїмо. Взагалі, власне, от вчитель Володимир Калабін, він рекомендує стояти від хвилини часу. Тому що коли ти стаєш стопою, підошвою своєю вагою тіла, і стоїш хвилину часу, йде інформація зразу до кори головного мозку про те, що йде розріз. І тоді організм що починає? Кидати всі резерви і функції на те, щоб заживити рану. Насправді ж немає порізу, немає рани. От, але ж резерв-то пішов, і то таким чином йде оздоровлення організму і прилив сили, і, можна сказати, розблокування дуже багатьох моментів. Крім того, садху колись використовували дуже, можна сказати, такі махаріші, там, такі продвинуті, можна сказати, люди. От, тому що вони ще додатково відкривають чутливість людини. А що дає людині чутливість? Коли людина відкривається вже оця додаткова чутливість, вона стає більш тонко відчувати навколишній світ, свій простір, людей, які приходять. От, в неї з'являються певні якісь здібності, таланти. Навіть так? Так, через цю дошку. А взагалі на цю дошку можна ставати от одразу, що потрібна якась своєрідна невеличка підготовка? Ну, взагалі, от Володимир Калабін рекомендує оприділити спочатку дихання. От ми закриваємо праву, ліву ніздрю, слухаємо, яка краще дихає. Завжди якась ніздря буде краще вдихати, якась гірше. От, після цього, як ти оприділив, ти собі виходиш в стан, тобто розслабляєшся, налаштовуєшся і обов'язково піднімаєш високу ножку, ставиш одну, другу. Відчув, скільки ти можеш там постояти, як правило, там рахується до 60, і помаленьку піднімаєш ножку, опускаєш і іншу. Для того, щоб не стягнути ногу, тому що це все-таки цвях, можна травмуватися. У мене навіть випадок. У мене ліва добра. Ти вже це ж прямий ефір. Ви спочатку покажете, як це все відбувається, так? Самі спробуєте, а потім Юрко спробує повторити під вашим керівництвом. А що ти знімаєшся? Ти хочеш знімати мою смерть? Так, можна. Та ми в ефірі вже з самої ранку. От, ти встаєш. Починаєш просто відслідковувати от ці стани. Можна чуть-чуть призагнати коліна. Ні в якому разі не можна на цвяхах закривати очі. Тому що в цьому стані відбуваються різні трансформації, внутрішнє тіло починає адаптовуватися вже на цвяхи. І от можна людина впасти. Просто. Це круто, це не страшно, це насправді дуже терапевтично. На стопах в людини і на руках є ж маса точок, біологічно активних. Ми ж їх зараз всіх простимульовуємо, десь там на п'ятці одне, десь там друге, і легені, і серце, все ж там на стопах є. І це коли ти, кажуть, по пісочку добре ходити, по камінчиках ви стимулюєте. Ви собі уявіть отут, а що, тут же ж все зразу, і своєю вагою, і стоїш. Юрко, ти готовий? Та що? Я можу ще стояти. Ні, то я знаю, що разом. Ви просто мене будете... З якої ноги? Так ти ж нюхав вже. Нюхав? Я нічого не нюхав, я не нюхаю. Яка дихає краще? Ліва. Ліва, з лівої починаєш. З лівої. Хочеш, я можу руки дати. Спочатку для початку воно так буде трошки легше. Ні, щоб тебе підтримали, Юрко. Віра, воно б... Та ні, я що? Головне розслабитися. Мужики. Так, зберись. Ми в тебе віримо. Дай руки, тобі буде так легше стояти. Так, от раз, оп, і два. І дихай тепер. Все, і розслабляйся.
тільки не зіскакуй, добре? Добре. Ти ж сходити, піднімай ноги. Все? Так. Тепер ділися враженнями. Ну, я розумію, що я, коротше, трохи за цей, зажатий. Напевно, що того, ти занадто напружився, так? Та. У мене напруження зразу таке... Ні, я трішечки, чесно кажучи, боюся, але я... Насправді, так, ви правду сказали, зразу в мене почало щось в голові відбуватися, але тут ніби ти в прямому ефірі, але я от відчув типу таку штуку, спочатку це ніби такий больовий ефект, а потім ти так, не закривати очі, там щось виказали. Можливо, ти просто недостатньо розслабився, так? Зараз ходиш, як по гарячих каміннях. От насправді, після цього, як сходиш, тепло в деяких людей може триматися навіть ще піввечора. Ага. От якщо ти вечором, наприклад, став там десь, то ще до сну можеш ходити, така дуже приємна, от така тонізація, таке от тепло буде йти. Це насправді дуже круто виглядало, і я б теж хотіла спробувати, але мабуть не сьогодні. Я ще, Ліля, хочу запитати наостанок, тому що ефірний час, на превеликий жаль, добігає до свого завершення. 5 секунд. Нормальний час. Треба тренуватися. Стосовно того часу доби, коли найкраще займатися йогою, є якесь обмеження? Чи тоді, коли вам заманеться, тоді і можна? Ні. Ми, власне, зараз щойно приїхали з карпатського ретриту, і в горах це надзвичайно суперово вранці прокидатися. І з оцим всім простором, який тільки прокинувся також, починати його. Дихальні практики – це взагалі наповнення йде таке, от, і енергетичне, і фізичне. Вранці дуже добре. Але не всі ранні пташки, не всі можуть прокинути. Звичайно, що це надзвичайно корисно. Також і вечором практикують. Зараз йога підлаштовується під людину. Не так, як колись було, людина підлаштовується під йогу. І, можливо, це вже і не є йога, якщо вона підлаштовується під когось. Але з соціальних оцих всіх, можна так сказати, обмежень і рамок виходиш з того, що є, і практикуєш, даєш людині можливість попробувати і вечором. От, є вечірні комплекси, є ранковий комплекс, вправи відрізняються в деякій мірі. Ввечері завжди йде більше прогинів, зранку йде більш м'якше, от, для того, щоб прокинути організм. І ще таке невеличке таке уточнення стосовно того, чи варто пробувати займатися йогою самостійно за допомогою відеоуроків, чи все ж таки краще звернутися до інструкторів, людей, професіоналів, або часом чогось не травмувати, не перетягнути якийсь м'яз і тому подібні речі. Ну, ви вже самі дали відповідь. Дійсно, спочатку починати варто дійсно з інструктором, аби людина і тіло запам'ятало форму в положенні там асани. Але коли вже людина вистроїла, знає тіло, знає, як воно має бути, що воно має відчувати, де воно має розтягуватись, де воно має розслаблятися, тоді вже безпосередньо вона може практикувати десь собі сама, адже пам'ять є м'язева і знання вже є. Слухайте, я в такому відробоні зараз. Він в трансі, я бачу. Але це дуже крута штука насправді. Скільки ще є от, таких залаштунків, засобів, що ви ще практикуєте з собою, крім свяхів, крім вправ? Екстремальних таких, як для нас, наприклад. Володимир Калабін, вчитель, він по склі вони ходять, по вуглях ходять. От, я таке не практикую, тому що до цього треба певний рівень, треба мати особисту практику багато. Але ви перший раз, коли ставали сюди, то підтримайте мене, скажіть, що ви так само недовго стояли в першій лекції. Так! Спасибі! Ура! Ліля, насправді дуже вам вдячні, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю нашим телеглядачам, що це була Ліля Парій, інструктор з йоги, флай-йоги і незамінний експерт ранкової руханки на файному ранку. Друзі, ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо пані Лілі. Ви знаєте пані Лілю як людину, яка також нам допомагає прокидатися і також... Та давай, вставай, що? Яка допомагає нам прокидатися завдяки нашій ранковій руханці. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви також з нами завжди співпрацюєте. Це надзвичайно приємно. А ми продовжуємо файний ранок. Пропонуємо вам переглянути кліп, який називається «Відпустка». Чи ми вже прощаємося? Ми ще не прощаємося. Ми швиденько переглянемо кліп, але не перемикайтеся, тому що ми вам проанонсуємо наступний тиждень.